Голодомор. Сьогодні це загально визнане знищення українського народу. Попри всі замовчування та приховування, історики все ж таки домоглися світового визнання геноциду. Чималу роль у цій справі зіграли архіви та особисті записки людей, які жили у той час. Про одну з таких доказових речей – далі в сюжеті. Інший погляд зі старого альбому. У Дніпрі, у музеї спротиву Голодомору, з'явився новий експонат – фотоальбом, який розповідає історію становлення колгоспу в 30-ті роки минулого століття в одному із сіл Полтавщини. Цей альбом він показує погляд з того боку. Погляд з того боку тих людей, які організовували колгоспи, приймали участь в їх створюванні. А почасти ставали і жертвами цієї колгоспної системи. Експонат був придбаний музеєм на аукціоні. Гроші зібрали через соцмережі. Архівний альбом склали учні однієї зі шкіл села Білики 40 років тому. Екземпляр має 22 фотографії та записи про становлення місцевого колгоспу. На презентації виставки одного експонату документальні світлини вивели на великий екран через проєктор. Альбом представляє собою офіційний радянський погляд на історію колгоспного будівництва. Тут представлені записи про ефективність колгоспного ладу. Учні вклеювали фотографії щасливих робочих, писали про досягнене виробництво та гарний врожай, але при цьому повністю замовчуючи про голодні смерті серед місцевих. За офіційними даними, у період з 32 по 33 роки у Біликах через безхліб'я померло понад 50 селян. Зараз активно відбувається міжнародне визнання. Фактично Україна повертає собі свою історію, можна так метафорично сказати. Визнають, як ми знаємо, країни і наші сусіди, це Румунія, зокрема, восени визнала, визнають країни Європи, навіть ті, від кого це не очікувало, наприклад, Німеччина. Піднімається запитання в Швейцарії, останнє визнала на минулому тижні Бельгія, теж країни Центральної Європи і Західної Європи визнають. Тобто це якраз і свідчить про важливість цієї трагедії. Після презентації альбому гості подарували музеї нові експонати, архівні документи та книжки, а також запропонували співпрацю. Відкриття виставки зацікавило не тільки істориків. На презентації архівного фотоальбому були представники товариства політв'язнів та репресованих і вищих начальних закладів регіону. Це історичне джерело сприйняття історії через персоналії. Знову таки, є такий стереотип, коли історію сприймають як потік процесів, потік подій, забуваючи, що рушійною силою цих процесів подій є конкретні люди. Да, історія – це насамперед люди. Виставка одного експонату «Інший погляд зі старого альбому» працюватиме до 24 березня. Відвідування за попереднім записом. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».